Роботу много з конем. Треба робити все. Думати, косити, ковати, подавати, десь заробити і копійку. І це так, нелегко. Легко не є ніч. Час. Знаємо, помало, помало. Добре, що я дружина така, що з порозумінням вся вносить до всього серйозно, так що помало трудимося. Скільки років ви держите коні і як вони допомагають вам у житті? Ну, те, що вам казати, коні вже держимо давно, 27 років вже в нас коні. Ну так, що нам допомагають? Та одно з другим. Вони нам допомагають, моїм. Та так, любимо просто то діло. Ми сме просто трудялися. Ну та так, воно йде помало життя. Няню любив у добу, мама теж. Трудилися все давно у гості. Так і ми пішли по їх сюдах. Помало. Робимо, чинимо, ухажуємо за ними. Та так. Скільки сіна треба, зерна, і це оплачується у то все? То це не оплачує, то все порахувати так, як рахує бухгалтерія, там воно це не оплачує. Ну що ти будемо рахувати, то не стоїть і жити тут, так уходить, ні? А помало, є добре, є недобре, є всяко, легко, тяжко, ну це всяк, помаленько. Трудимося, ну. Це много є коней у городі зараз? Так, було коней много, було так і 35 до 40 господарств держава, ну на даний момент десь 15 господарств, так люди держать коней. Коні поздавали, коні поміняли на трактори, на машини. А ви чому не купите свої машини? Могли ви сте вже майже, а не купуєте, все-таки коні держите. Та так, воно так, машина. Є досить нам чую машина, накрутимося, та не тягне нас на таку машину. Ну. А сяк помаленьки з коликами. Що головне для того, щоб держати коня, аби кінь був задоволений, здоровий і господар був у порядку. Так добре окормити все. Чесати, кормити, літо помити, файні упря, щоб була файна кожана. Все. Та так, дивитися за ними там. Та так воно. Так воно є. Що ще розказати вам такого? Ну, треба робити, дуже треба робити. Дорося входить. Пошення дорогою. Бали дорого роблять. Хоча солярка зашиваємо. Що треба платити? Нелегко. Погода нас підводить. Дожді. Гонило сіно. Воно наробилися. Поворювали все на свалку. Ну, так, що як. Думаємо, вже, дай Бог, вже година, та вже друге соберемесіно, буде добре. Бо зима довга, зимову роботу ніякої, лише кормити, навозу возити на гектара. Вдобряти, коротше, гектара, бо була так трава. А те, це временем, треба, як казати, і орати вже, бо вже це досить давно сіяла трава. Так воно. Нелегко, але настраюємося. Настраюємося. Відкрити лиш ці ворота. Настраюємося. Так все помило трудимося.